День поваги до старості в Японії відзначили спортом. Люди похилого віку у центрі Токіо влаштували зарядку з гантелями і пропонували долучитися усім охочим. Кожен зі снарядів вагою по пів кілограма і зроблений з дерева. У масовій зарядці взяли участь 240 людей віком за 65. Найстаршому учаснику – 100 років. Спортсмени з досвідом кажуть, власним прикладом хочуть показати, як важливо з молоду вести здоровий спосіб життя. До речі, в Японії майже 30% населення – люди похилого віку. Серед країн Великої Сімки цей показник найвищий.